В ефірі телеканал «Репортер-студія», я і ведучий Юліан Аксьонов. І сьогоднішня моя гостя – Марина Бойко, голова Одеського осередку «Солідарна молодь». Вітаю вас, Марино. Вітаю вас, вітаю, шановні глядачі. І сьогодні ми будемо обговорювати дуже гостру тему чергових заяв Вітольда Фокіна, представника України у тристоронній контактній групі. Я нагадаю, що ця людина сказала, що він не бачить, що на Донбасі є конфлікт між Україною та Росією. Марина, ви згодні з цим твердженням? З твердженням Фокіна, звісно, ні. І я думаю, що це дуже поганий симптом, що представник України у тристоронній контактній групі може дозволити собі таку заяву у 2020 році. Як ви вважаєте, чому так стається? Його колега, перший президент України Кравчук, каже, що людина перебувала у своєрідному інформаційному вакуумі, і якось ці події пройшли повз нього. Це правда? Ви до це вірите? Я думаю, що тут справа не стільки у персональних проблемах пана Фокіна, скільки у загальній тенденції незрозумілих призначень президента в делегацію українську. Ми бачили, що, ну, хоча декларувались там нові підходи, оновлення, нові обличчя, але ми бачили у тристоронній контактній групі пана Кучму, потім пана Кравчука і тепер пана Фокіна. Тобто це прем'єр-міністр часів президентства Кравчука. Я ще тоді не народилась, він був чиновником тих часів. Це не схоже на оновлення, на якісь нові підходи. І зовсім не зрозуміла, яка взагалі стратегія цього, ну, врегулювання, до якого прагне начебто Зеленський. Не зрозуміло, чому він обирає саме такі кадри і які в них є взагалі компетенції для вирішення цього питання. І пан Фокін, він просто один з тих людей, які ретранслюють звичайну російську пропаганду і, на жаль, чомусь у переговори стосовно мирного врегулювання занадто часто попадають симпатики агресора. Це такий симптом не дуже добрий. Політична сила, представником якої ви є, Європейська Солідарність, хоче ініціювати відкриття кримінального провадження щодо Фокіна за фактом державної зради. Чому так різко? Ви вважаєте, що людина наговорила на держзраду? Я думаю, що в суспільстві існує така річ, як вікно Овертона. Знаєте, коли спочатку кажуть один раз щось, суспільство реагує, ще один раз щось, воно реагує там вже менше. Тобто якась заява, яка була б неприйнятною там рік чи два роки тому, може поступово бути все більше і більш нормальною у сприйнятті суспільства. І для того, щоб такого не було, треба реагувати дійсно різко на заяви, як такі, які виголошував пан Фокін. І він, це була не одна заява. У нього є послідовна позиція, звичайно, зовсім парадоксальна і не відповідаючи дійсності, але вона послідовна, і він її висловлював багато разів під час своїх інтерв'ю, під час своїх заяв. І, ну, цього не можна не помічати, тому що якщо цього не помічати, то буде більше таких інцидентів. Як ви вважаєте, коли людина робить такі заяви, водночас являючись представником України тристоронній контактній групі, він самостійно діє? Це його особиста думка, чи це намагання транслювати бачення центральної влади і особисто президента на вирішення проблеми Донбасу? Мені здається, що підхід президента, він досить хаотичний, тому мені складно казати, чи пан Фокін транслює цілеспрямовано його меседжі. Але, ну, вивести дійсно зі світогляду пана президента, пана Фокіна, набагато складніше, ніж вивести його з тристоронньої контактної групи, що зробили, і це добре, що це зробили, але там залишились зараз Кравчук, і залишився той же підход, що й був. Тобто таке. Але зверніть увагу, коли виникає скандал вслід за тим, що сказав Фокін, Зеленський ніяк не реагує, а от відреагував несподівано пан Єрмак, голова Офісу Президента.
Так, ми можемо бачити, що дійсно кадровий підхід чомусь курується зараз саме паном Єрмаком, що ну досить дивно, що він має такий великий вплив, бо українці обирали президента, а вони не обирали голову його офісу. Я думаю, що українці хочуть бачити стратегію, візію і дії президента. Ну, якщо ну, це моє особисте, це моя особиста думка. Якщо ми проаналізуємо усі особистості, які представляли нас у тристоронній контактній групі, ви правильно сказали, це був Кучма. А за часів президентства Петра Порошенка вибираються фігури, які з одного боку в них є політичний досвід неабиякий, з іншого вони мали контакти безпосередньо з Російською Федерацією, їх президентом. І може, все-таки тяжко знайти гармонію між досвідом і переговорними якимись нюансами людини, яка може втримати позицію України і враховувати позицію Росію, і це все гармонізувати. Як ви вважаєте, чи треба туди, от пан Ярош викликався, от чи треба туди, бо його фігура може викликати негативну реакцію з боку росіян, і, на жаль, це треба враховувати. Угу. Ну, тут треба дивитись дійсно на компетенції, які є в людини. І я розумію, ну, чому не можна там потрапити з вулиці у тристоронню контактну групу, і, звичайно, там здебільшого були люди, які дійсно мали досвід у політиці. Але, ну, розумієте, пан Ярош, не думаю, ну, я чомусь не думаю, що його призначать. Я не, ну, мені здається, це не увійде таку загальну концепцію, яка зараз вимальовується, і тут може бути багато підходів, але, наприклад, були і вдальні ходи, які можна було продовжити, такі ініціативи, там, як призначення, наприклад, відомих журналістів українських, як Казанський, Гармаш у контактну групу. Тобто люди, які представляють Україну з проукраїнських позицій, здатні вести перемовини, але ну, щоб це були люди, які заслуговують на довіру у суспільства і мають компетенції, мають ту позицію, яка відповідає українським інтересам. Ви як представник нового покоління України, молоді, скажіть, будь ласка, я знаю про ваше ставлення до війни на Донбасі, воно однозначне, але все ж таки робота тристоронньої контактної групи, на ваш погляд, це консультативний орган, чи це орган по відстоюванню національних інтересів України без врахування можливих компромісів? Я думаю, що це орган, який має сприяти врегулюванню, але виключно на позиціях інтересів України. Ми не можемо створювати органи, які будуть слугувати інтересам не України. Це не наша історія, це не допоможе нам. Тому що перш за все, треба розуміти причини конфлікту, треба не шукати якісь там ілюзорні шляхи до вирішення його, а треба дійсно працювати по тих напрямках, які пов'язані з державними пріоритетами України, а не Росії. Ми багато кажемо про тристоронню контактну групу і лише так дотично торкалися пана Кравчука. А скажіть ваше відношення до пана Кравчука. Наприклад, Денис Гармаш, Казанський, вони кажуть, що він може кожен день, це як нова людина, він може зробити якісь заяви досить спірні, досить скандальні, а вже завтра бути таким залізним державником. Ваше ставлення до першого президента України? Отак, це дуже справедливо насправді. Як там він казав, між крапельок. Це такий цікавий персонаж української політики, який мав, ну, він міг би бути пам'ятником, але, на жаль, він останні роки, навіть десятиліття в українській політиці такий собі флюгер, який потрапляє у дуже різні партії, виголошує дуже різні позиції. Я
погано сприймаю зазвичай такі практики. Ну, я пам'ятаю, він був у блоці разом з Медведчуком не так у нульових роках. Там останні там роки він агітував за Тимошенко. Зараз він один з найбільших прихильників Зеленського, яких тільки бачив світ. І ну, для мене це такий дуже дивний персонаж, і я, чесно кажучи, не розумію, яку він може принести користь дійсно серед переговорників, бо він, ну, не знаю, це так сюрреалістично дуже його всі заяви і його позиція. Ну, тобто, так би мовити, це флюгерство він зберігає і, будучи головою тристоронньої контактної групи. Ну так, тобто ми не можемо визначити рух нашого напрямку, бо він може змінюватися у будь-який день, і ми не можемо ніяк передбачити, що взагалі відбувається. Ну, хочеться бути впевненими у тому, що буде робити там голова контактної групи. А це, ну, людина, у якій, ну, не можна бути впевненим абсолютно. Ваша поліцила критикує Кравчука, критикує Вітольда Фокіна за такі висловлювання, як тотальна амністія, проведення виборів. І от останнє, що немає там ніякого конфлікту між Україною та Росією, там якась так громадянська війна чи навіть громадянський конфлікт, як вони кажуть. А ваше бачення, висвітлення цих питань, от в першу чергу українців, які ще вагаються, так би мовити, до якої групи примкнути? Чи до сторонників ДНР, ЛНР, чи до прогресивних сил, патріотів і так далі? Ви маєте на увазі, яким чином? Яким чином це висвітлювати? Так, які повинні бути постулати, які надходять від тристоронньої контактної групи? Від наших представників звідти? Ну, я думаю, що все-таки функція тристоронньої контактної групи комунікувати саме, ну, вести дипломатичні перемовини, от, а інформаційною політикою всередині держави має займатися Міністерство інформаційної політики. І ми бачимо, що, в принципі, за соціологією, там ще 2 роки тому, здається, десь 48% людей відповідали впевнено, що війну на Донбасі почала Росія. Зараз там з останніх опитувань, буквально там місяць тому, це вже були там 60% людей. Тобто, в принципі, робота ведеться, як би можна було її оптимізувати. Мені здається, треба зробити більш доступним розуміння процесів, які відбуваються для населення, бо люди, на жаль, ну, вони схильні не помічати деяких проблем, спрощувати їх, шукати прості виходи зі складних ситуацій. Але це не той випадок, коли можна говорити суспільству, що це проблема, яку можна вирішити легко, що в ній винен там хтось, там якісь люди, які там наживаються на війні, чи там ще щось. Тут треба дуже, дуже прості доносити меседжі саме з фактами, з ілюстраціями, з графіками, і, ну, можливо, так потроху це буде доходити, але, ну, це процес, і він буде довгим. От ви казали про Мінінформації. А як ви вважаєте, чому так виходить у нас в Україні, що заяви Кравчука, Фокіна, вони переважають ту роботу, що робить Мінінформації? Як так стається, що люди більш реагують на ці заяви, ніж на офіційні джерела? Ну, завжди у всьому світі зрада продається краще, ніж об'єктивна якась інформація. І ЗМІ набагато легше підхоплюють якісь такі скандальні заяви. І набагато легше люди сприймають, їм це цікавіше, вони це репостять, вони це розповсюджують, обговорюють це з друзями. Нікому не цікаво обговорювати такі спокійні меседжі, там, раціональні. Це інформаційна гігієна, яка, на жаль, ну, дуже погано сприймається, не на належному рівні в українському суспільстві. А будемо сподіватися, Марино, що цієї самої інформаційної гігієни в нашій країні стане більше. Я вам дякую за змістовну бесіду.
Дякую, що ви зайшли до нас. Я нагадаю, що у нас в гостях була Марина Бойко, голова Одеського осередку організації «Солідарна молодь». Це була студія «Репортер». Бережіть себе, залишайтесь з нами.